Освітній страйк на Миколаївщині. Там батьки учнів однієї зі шкіл відмовляються пускати дітей до школи через погану дорогу. Бояться, що коли-небудь автобус потрапить у аварію. Восени полотно з гравію ремонтували, але після дощів і снігу дорога перетворилася на болото. Колії глибокі, на узбіччі ковзанка і з багна. У ситуації розбиралась Олена Горячева. Жителі села Вікторівка не пускають дітей на навчання. Школа у сусідніх Лиманах, але 7 кілометрів дороги між селами у жахливому стані. Діток в школу ми не пускаємо. Ну, страшно, правда. Автобус качає, вони приходять перелякані завжди. Опасна дорога. Як я пущу дитину, і я буду знати, що, не дай Бог, дітей він перевернеться, що я буду робити? Водій шкільного автобуса підтримує батьків. Він поки що возить дітей з інших сіл. Там ділянки дороги кращі. Нема основи. Болото. Неможливо їхати. Автобус провалюється. Відповідальність на кому лежить, не дай Бог, що щось случиться. Ця гравійна дорога – єдиний шлях вікторівців до цивілізації. 30 кілометрів до траси, райцентру і медичної допомоги. Більшість жителів – пенсіонери. З медиків тільки фельдшер. Купити ліки ніде. На терміновий виклик швидка багнюкою не дістанеться. Тиждень тому водії рейсових автобусів припинили їздити у село. Світлана хвилюється, як добиратиметься на пологи до обласного центру. Березанки у нас родома нет. Я рассчитываю, да, поехать заранее и уже в Николаеве как бы рожать. Я не знаю, что будет, если рейсовый автобус не ходит. Восени 30 кілометрів дороги від Вікторівки до траси вже ремонтували. За 4 мільйони гривень вирівняли покриття до глини і насипали зверху щебеню з піском. Виглядало все міцно, але простояло так до перших дощів і снігу. Ніхто її не проконтролював, як робили. Де хотіли, там сипали. Покриття 30 років не ремонтували, виправдовується староста. На нормальну дорогу, що нарешті з'єднала би 4 села з трасою, грошей немає. Єдині сподівання – на область. Може б, якби не була така погода, може б це ще ми б їздили. А до Вікторівки теж все було підремонтовано частково, тільки частково. Для того, щоб відремонтувати нашу дорогу, треба багато коштів. Доки шлях буде непроїзним, 18 школярів навчатимуться дистанційно. Стан дороги дослідять спеціалісти. Обласна влада обіцяє знову підсипати полотно. Жителі Вікторівки хотіли б асфальт, але заради 100 людей новий шлях не будуватимуть, заявляють чиновники. Олена Горячева, Даніл Сліж, Факти, ICTV.